Гемодіалізом в медицині називають процес очищення крові від токсичних продуктів метаболізму, а також зайвих обсягів води в крові за допомогою спеціального обладнання. Подібні завдання в організмі виконують нирки, проте в деяких випадках, наприклад, при різних формах ниркової недостатності, гемодіаліз буває життєво необхідний. У Дніпрі близько 300 людей мають невтішний діагноз – ниркова недостатність. Саме зараз їхнє життя під загрозою. В лікарнях немає спеціального розчину для проведення гемодіалізу. Лікарі це підтверджують, але коментувати відмовляються, переадресовують запитання до обласного управління охорони здоров'я. Маю підозру, що обласні управлінці запит відішлють вище, до міністерства. Але дніпровські пацієнти 6 липня вийдуть під стіни обласної державної адміністрації, вимагатимуть від чиновників їх захистити. Мы будем стоять на улице Комсомольской возле департамента здоровья там в том районе. Вот, перекроем дорогу и будем требовать доставки растворов, потому что без раствора, ну, нам умирать тихо дома или громко с оркестром умирать на площади. Потому что я обращалась в наш департамент здоровья за помощью в письменном виде, звонила на горячую линию. Наша ОДА обращалась, никакой реакции. Обращалась в Министерство здоровья. Но те на мое обращение спускают на наш департамент здоровья, и вопрос не решается. Вот. Недавно я позвонила на правительственную линию, там пообещали помочь.